Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Тернопільщина входить в п'ятірку областей, де переважає сільське населення. Тож питання виживання сільської медицини хвилює мешканців більше тисячі населених пунктів області, а саме сіл. Тож про майбутнє сільської медицини сьогодні говоримо у програмі з нашим гостем Володимиром Богайчуком, який є начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, я знаю, що на днях в Збаржі також була нарада на Житомирщині, де обговорювали майбутнє сільської медицини. Я знаю, що ви там були. І хочу вас запитати, чи є розуміння на рівні міністерства, що робити з сільською медициною і в якому вона стані зараз взагалі? Звичайно, так. І нам було приємно те, що ми якраз презентували саме свою модель, спроможну мережу. Значить, в Житомирі, і це була нарада з першого віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубка з участю нашого голови, заступника міністра Павла Колтунюка, наших партнерів з Канади. І ми вже до цього часу відпрацювали якраз разом спільно з головами адміністрації, з головними лікарями центру первинної допомоги, з сімейними лікарями, з головами об'єднаних територіальних громад. Тобто на протязі від жовтня місяця ми працюємо над формуванням спроможної мережі. Максимально стараємося ефективно використати цей ресурс для того, щоб в перспективі могла бути оця модель медицини на рівні первинної ланки максимально спроможна. Тобто сьогодні в нас є 178,9 майже мільйонів коштів на рахунку, і ми сьогодні плануємо будівництво нових амбулаторій, реконструкцію, закупівлю обладнання, закупівлю транспорту. Тобто ми максимально хочемо відпрацювати якраз найбільш ефективно використати саме ті кошти. 178 мільйонів – це та сума, яка загалом на Україну виділена в кількості 5 мільярдів, так? Так. Так, ми, наша область отримала, скажімо так, якщо взяти, десь ми аналізували Чернігівську область, така сама кількість населення, так, як ви сказали, у нас більша кількість сільського населення, тому вони отримали 116 мільйонів при населенні 1 200 000, а ми при населенні 1 200 000 отримали 179 мільйонів, тобто досить майже на 80 мільйонів більше коштів. І ми сьогодні рахуємо, що ми маємо їх максимально раціонально витратити. Тобто забезпечити сьогодні, як я вже сказав, максимально наші заклади первинної допомоги повністю всім. Обладнанням, транспортом, будівництво, реконструкцією і так далі. У нас є інфографіка підготовлена про те, в якому стані зараз і кількісне співвідношення сільської медицини. Це амбулаторії, ФАПи, я попрошу режисерів зараз показати. Вони в дуже плачевному стані, насправді, особливо ФАПи. І якщо говорити, то загалом по Україні є близько 4,5 тисяч, ми так бачимо. Амбулаторії ФАПів близько 12 тисяч. Яка в нас ситуація в області з ФАПами, амбулаторіями? Адже знаємо, більше 1200 населених пунктів, сільських населених пунктів. Ну, в нас сьогодні, якщо взяти саме сільських лікарських амбулаторій, то в нас більше 200. І ми сьогодні є майже біля 400 фельдшерсько-акушерських пунктів. Тобто ми сьогодні працюємо над тим, щоб створити максимально спроможну мережу, де мав би працювати сімейний лікар. Він, чи це один сімейний лікар, чи амбулаторії, де мали би працювати два сімейних лікарі. Також необхідність забезпечення умов для надання послуг, якраз коли будуть надаватися послуги на рівні фельдшерсько-акушерського пункту, тобто пункту здоров'я, зараз він називається, такі пункти здоров'я, це від 750 населення, якраз, які сьогодні займаються наші населені пункти. І є такі населені пункти, де є там 200 проживає людей, де 100, а також такі, значить, кімнати, де може приїжджати сімейний лікар і може надавати якраз медичні послуги. Тобто сьогодні ми дуже детально відпрацювали, значить, цю мережу. Звичайно, що ми ще маємо її, значить, затвердити, тобто відстояти на рівні Міністерства охорони здоров'я. Потім ми цю маємо мережу, значить, затвердити на рівні Міністерства регіонального розвитку. І тоді ми будемо проводити реконструкцію, будівництво, значить, закупівлю обладнання і так далі. Тобто це дуже такий непростий процес, тому що тільки зараз ми відпрацьовуємо на рівні охорони здоров'я. Звичайно, на рівні голови обласної
обласної державної адміністрації Степана Степановича Бани створена Рада реформ. І далі ми будемо презентувати цю мережу на рівні Раді реформ. Якраз ідея включені і депутати обласної ради, і депутати Верховної Ради, і громадськість, тобто керівники районних адміністрацій, районних рад. Ми, після того, як ми погодимо саме таку модель, далі ми будемо її відстоювати на рівні Міністерства охорони здоров'я. Тобто ми зараз працюємо над тим, щоб вона була, скажімо так, перше – це якісні медичні послуги, і друге – це доступність. Тобто людина після реформи охорони здоров'я, вона не повинна відчути, скажімо так, якийсь дискомфорт. Вона має, прийти в лікувальний заклад. Якщо вона не буде мати можливості прийти, їй треба, щоб її привезли в цей лікувальний заклад. Тобто сьогодні максимально створюються умови для того, щоб пацієнт побачив і зрозумів, що сьогодні відбулися реформи на рівні первинної ланки. За словами Уляни Супрун, бачення таке, що якщо село має кількість осіб більше 300, до 300, то створюються ФАПи, так? Ну, дивіться, ми ніякому разі не закриваємо фельдшерсько-акушерські пункти чи фельдшерські пункти. Тобто сьогодні, в зоні обслуговування сімейного лікаря 2000 населення, так? Він буде приймати участь в формуванні бюджету. Якраз це орієнтовно до одного жителя буде складати 370 гривень в рік. Далі сімейний лікар обов'язково буде формувати якраз свою команду. Тобто він саме буде відповідати, чи варто йому цього фельдшера запросити до себе на роботу в амбулаторію, чи, наприклад, відстань, яка там десь більше там 10 там, чи 15 кілометрів зону обслуговування, цей фельдшер буде, наприклад, надавати якраз по місцю знаходження, розташування фельдшерського пункту. Тобто це буде приймати лікар при рішення. В випадку, у нас є багато випадків, де, наприклад, ми бачимо, що немає доцільності, наприклад, проживає, наприклад, 50 мешканців в населеному пункті. Зараз якраз до цього процесу будуть включатися об'єднані територіальні громади, чи місцеві сільські ради, чи районні, районні ради, і тоді вони будуть мати можливість якраз утримувати такі фельдшерські пункти за рахунок якраз додаткових коштів, які можуть виділятися з коштів, які мають об'єднана територіальна громада там, чи сільська рада і так далі. Тобто ми детально це все, дуже детально ми це все опрацьовуємо, ми обговорюємо, консультуємося. От, і повірте, ми хочемо зробити максимально доступну модель. Тобто, якщо, як я вже сказав, наприклад, там проживає 50 там, чи 100 чоловік, і громада вважає, що вони готові утримувати і готові проплачувати за заробітні плати якраз і комунальні послуги на рівні такого лікувального закладу в такому регіоні, немає проблем. Тобто, ми готові максимально в тому ракурсі працювати. Тому що дана ситуація, вона змінює модель самофінансування. Коли перше було фінансування по медичній субвенції, то сьогодні кошти за пацієнтом. І сьогодні, якщо пацієнт прийшов до лікаря, лікар відповідно від цього отримує і заробітну плату, і відповідно має можливість надавати медичні послуги. Тобто сьогодні лікар буде рахувати кожну копійку, тому що йому потрібно провести обстеження, можливо, додаткове якісь обстеження, можливо, там треба виїхати до пацієнта, можливо. В даній ситуації буде рахуватися кожна копійка, тому що прийшов пацієнт, прийшли з ним кошти. І тому ми нічого не закриваємо. Це буде, робота якраз, я думаю, що в перспективі зміниться та структура, звичайно. Звичайно, з задійності, якщо буде мало задійний, наприклад, фельдшер, звичайно, йому щось запропонують інше або десь це. Тобто, така модель. Ці 178 мільйонів, ви сказали, що мають піти на будівництво нових амбулаторій ФАПів, ремонти, обладнання. Скільки нових амбулаторій, скільки нових ФАПів буде, скільки буде відремонтовано? Бо знаємо, що, наприклад, на Львівщині їм виділили більше 300 мільйонів, то там йдеться про будівництво 70 нових амбулаторій. Так, ми детально так проаналізували, і не в кожному районному центрі буде будуватися нова амбулаторія. Тобто є багато приміщень, які потребують буквально тільки реконструкції. От. І сьогодні в нас 18 амбулаторій, які
запропоновано нашими колегами, значить, з регіонів щодо будівництва. Ну, наша позиція, позиція Міністерства регіонального розвитку і позиція Міністерства охорони здоров'я, що якщо йде питання будівництва, реконструкції амбулаторії, старого приміщення і вкладання там біля 3 мільйонів гривень, там 4 мільйони гривень щодо реконструкції, то ми вважаємо, що краще побудувати нову амбулаторію, де ми можемо побудувати амбулаторію житлом, де сучасна амбулаторія, і дуже важливо сьогодні ставить питання Міністерства охорони здоров'я, щоб вона була, щоб вона впізнавалася. Тобто, коли, наприклад, там ти подорожуєш по Україні, видно було, що саме от саме це є амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тобто, житель України, він може, подорожуючи по Україні, бачити, що саме туди він може звернутися. Тобто, це має бути якась однакового якогось формату, однакового кольору і так далі. От. І, звичайно, що, ну, і старі, чи варто вкладати в реконструкцію старих приміщень, які, це, я рахую, що, якщо витрачати там навіть половину коштів, ми все ж таки відстоюємо будівництво нових. Тому що це сучасні моделі, це сучасні приміщення, світлі приміщення, де є житло лікаря, де є безжитлом, є, де два лікарі працюють, де три, для чотири. Тобто є багато різних варіантів, і для нас якраз важливо саме створити максимально зручні умови, як для жителів, так само і для роботи лікаря. Тобто наша сьогодні така позиція. Звичайно, що є в нас біля 74 амбулаторій, які потребують сьогодні реконструкції. Тобто сьогодні проводиться виготовлення проєкту кошторисної документації на будівництво нових амбулаторій. І, звичайно, ми сьогодні відпрацьовуємо якраз проєктну документацію щодо реконструкції. От. І в тому числі багато і деяких ФАПів. Тобто це, ну, скажімо так, робота, яка проводиться вже, скажімо, не один рік. Буквально за попередній рік ми витратили, провели реконструкції і приблизно, я б сказав точно, це 45 амбулаторій, 45 лікувальних закладів первинної ланки, де амбулаторії і ФАПи. З них витрачено, на них витрачено 17 мільйонів гривень. Тобто, ну, я скажу, що попередні роки ми немало вже зробили. І є такі речі, наприклад, де вже багато чого зроблено, нам тільки залишається там закупити обладнання, транспорт і так далі. Тобто, робота ця вже і проводилася, але ті додаткові кошти, це для нас, ну, скажімо так, на протязі 25 років, ми ніколи не бачили таких коштів саме на медичну допомогу, саме на медицину. І сьогодні ми бачимо реально, що влада повертається і медицинне питання досить суттєве і важливе. Водночас момент, який передбачає забезпеченням кадрів, тобто нових лікарів сімейних, які ще до того там не були, тобто заохочення нового медперсоналу, передбачає надання відповідно безкоштовного житла. Тобто, щоб лікар, який приїжджає в село, він міг там жити з своєю сім'єю, мати де жити і мати транспорт. Так? На кого покладаються такі обов'язки з забезпеченням житлом? Дивіться, ну, оце якраз, скажімо так, роль не тільки робота сторони охорони здоров'я, а це робота місцевих органів влади. Тобто, сьогодні ми плануємо, нам необхідно 35 лікарів, які нам необхідно забезпечити житлом. Взагалі забезпеченість лікарями сімейної медицини на рівні області нашої, то скажімо так, у нас один з кращих показників, тому що цей показник складає приблизно 86%. Нам не вистачає 76 сімейних лікарів в області, щоб ми 100% були забезпечені. Ну, в той же час, коли там інші області 50%, там Херсонська область, Кіровоградська, найгірше забезпечені, то наша ситуація, скажімо так, досить непогана. От. Звичайно, що ми хочемо почути якраз місцеві органи влади, адміністрації, районні ради, об'єднані громади. І, звичайно, що ми долучаємо максимально об'єднані територіальні громади для того, щоб вони також приймали участь в формуванні саме якраз от реформи ці, формуванні якраз в реформі саме первинної ланки. І роль їх дуже важлива, тому що саме забезпечення житлом, воно дає можливість в перспективі
переконати саме студента, який закінчує медичний університет, що він може приїхати просто і працювати далі в цьому лікувальному закладі. Тобто ми це досить сьогодні поставили на серйозний цей. І сьогодні ми, коли йде питання про будівництво нових амбулаторій, обов'язково наголошуємо про те, що варто було все ж таки закладати якраз і житло. Ситуація досить, скажімо так, непогана, і ми це робимо. Я думаю, що в цьому році завдяки випуску сьогодні відмінено розподіл студентів, і ми багато інтернів сьогодні направляємо якраз в напрямок наші заклади первинної допомоги. І враховуючи, що є відповідна мотивація, це житло, друге, нормальна заробітна плата, я вже зараз багато чую про те, що є сім'ї молоді, які готові їхати працювати в село, і нормальна заробітна плата, нормальні умови, і обладнання, телемедицина, широкополосний інтернет. Ну це я рахую, що я досить сприятливі умови для роботи якраз початківців. З молодими лікарями все зрозуміло, для них телемедицина не складає для якоїсь проблеми. А що робити із фахівцями, які є старші лікарі? Вони, для прикладу, телефонами ледь навчились користуватися. Що з ними? Ну, дивіться, це ж не буде стояти питання тільки самого сімейного лікаря. В сімейного лікаря буде працювати команда. Тобто в нього може бути, якщо... Це в амбулаторії, а в звичайно, що так. Ну, сімейний лікар буде працювати тільки в амбулаторії. Він не буде працювати на фельдшерському пункті. Тобто, якщо, наприклад, сімейний лікар буде потреба передачі даних, наприклад, з пункту здоров'я, звичайно, що я не думаю, що тут буде проблема, тому що треба просто зняти електрокардіограму. Це обладнання наскільки пристосоване, що просто треба нажати кнопку, відправити ту всю інформацію відповідно лікарю, який далі проведе діагностику і призначить лікування. У нас ефірний час завершується, але хочеться наостанок ще запитати. Коли зможуть люди вже відчути якісь якісні зміни? Коли вони побачать в належному стані ФАП чи амбулаторію і розуміти, що їм не можна і не побоюватись за те, в чиїх руках їхнє здоров'я і хто про них попіклується? Ну дивіться, якщо сказати, що в липні все зміниться, то я це не можу сказати, тому що процес реформування, він може бути болючий, звичайно. Тому що сьогодні пацієнти вибирають сімейного лікаря. Знову ж, пацієнт може на протязі року поміняти не один раз сімейного лікаря. Це його право. Тобто болючі для лікарів? Я можу сказати, сьогодні лікарі змінюють тактику. Сьогодні йде ажіотаж по саме вибору сімейного лікаря. Я бачу, що в деяких поліклініках висить, якщо ви до такого числа там не виберете сімейного лікаря. Це ажіотаж для нас приємний, тому що сьогодні лікарі зацікавлені, щоб до них прийшли пацієнти. От. І, звичайно, що якщо сказати, що в липні все зміниться, там, чи в серпні, чи в вересні, ну, це буде неправильно. Але те, що змінюється система і відповідальність лікаря і пацієнта буде однаковою, це дуже важливо. Тому що, якщо ми змінимо саму систему, звичайно, ми зможемо отримувати, скажімо так, нову модель і в перспективі малозапущені форми і раку, і різних хронічних захворювань. Тобто, рання діагностика, це дає можливість, природній приріст не мінусовий, 5,3, який в нас сьогодні є, а в перспективі він буде, звичайно, позитивний і має бути зовсім змінений відповідно від тих показників, які сьогодні є. Тобто це єдиний варіант, який може змінити взагалі сьогодні ситуацію не тільки в Україні. Добре, я вам дякую за розмову. Сподіваюся, на сільську медицину чекає світле майбутнє. А глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Володимиром Богойчуком, начальником управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.